Мої вітання, з вами Василь Звєрєв і програма «Життєві історії». Видатний ірландський письменник і драматург Оскар Уайльд колись писав: «Мистецтво – саме життя, і воно безсмертне». Сьогодні у програмі знаний представник театрального мистецтва, народний артист України Олег Стальчук. Олеже, ви пам'ятаєте той день, коли театр вперше увійшов у ваше життя? Вірніше, я вперше увійшов в театр. Я здавав документи, щоб поступати в Львівську студію, і зайшов на службовий вхід театру імені Марії Заньковецької у Львові. І я пам'ятаю, що мене вразив запах. Там прохідна була, і зразу ліворуч була костюмерна церква. І був такий солодкуватий своєрідний запах. Цей запах мені завжди асоціюється з театром. Там вже поміняли все, але в пам'яті залишилося. Так що я пам'ятаю, це був 85-й рік. У вашій родині були люди театру або просто люди мистецтва? Ні. До театру ми не мали ніякого відношення. Ну, хоча, ну, співали, ну, як завжди. Я навіть встиг походити в вертеп, бо я жив у баби десь до 9 років. І там от по хуторах ходив лише вертеп. Я був янголятком. До речі, можна це вважати моїм першим театральним досвідом. Бо тоді в кожному хуторі, там, це хуторська система була, я жив на Біликах, там поруч Варениці, потім Чернелява. Збирався гурт з молодих людей, там, дітей, і ходили від хати до хати колядувати вертепом. От, і я ще встиг застати таке чудо. А якщо говорити не лише про вертепо, якими є ваші спогади про ваше дитинство? Я пам'ятаю якісь уривки, да? Якісь частини дня, скажімо, ранок, якісь, свою бабу, яка виходить. Але я не конкретно, скоріше це емоція якась. Скоріше я пам'ятаю емоційний свій стан, і так воно в мене виринає в спогадах. Баба в мене, до речі, була героїчна, вона 10 років була на засланні в собі. Вона не любила про це розказувати. Я не знаю чому, може боялася, бо вона там діда поховала і повернулася додому з двома дочками, моєю мамою і моєю тіткою. Такі ще років два не впускали в цю хату, бо там спеціально робили якісь там шкільні майстерні. І в цій маленькій хатинці я десь до 9 років жив. Але що стосується спогадів, так, да, от бувають дні, які наче явно пам'ятаєш. До тонкощів. Я не можу, скажімо, згадати бабине лице, як таке, але я її пам'ятаю. От ви кажете, що перше знайомство із театром трапилося тоді, коли ви приїхали до студії театральної, угу. Так? А чому ви взагалі вирішили йти до театральної студії? Чому ви не обрали професію, я не знаю, там, учителя, космонавта, військового і так далі? Бог його знає. Я не знаю, якось, з якогось періоду часу я точно знав, що я хочу бути артистом. Ну, я не асоціював це з театром. Скоріше, кіно там якесь. Але я поступав в Львівський університет на геологічний факультет. Просто я коли закінчив школу, закінчив непогано, в мене були всі п'ятірки, і всі насідали, мов, а я, мені незручно було признавати, що я хочу бути артистом. Засміяли в Яворові, господи, прости. Ну, і я здав документи на геологічний факультет, бо мені там фотографії, коли там дошка оголошень, фотографії, де там студенти ходять в походи біля цього вогнища, гітара, ну, нормальна, думаю. Романтика. Романтика. От, я здав всі іспити на четвірки, по-моєму, і твір про товариша Леніна я написав на двійку. До речі, коли я поступав вже в Київський інститут, я також писав твір про Леніна. І написав єдиний на потоці, по-моєму, в мене була четвірка. Коли ви опинилися в Києві, як вам давалося навчання? Мені не було важко. Мені було цікаво. І тим більше у нас були, ну, прекрасні педагоги. Ірина Молоства, Царство Небесне, Пилипович Висоцький, Олег Микитович Шаварський. Це тільки майстерність актора, я називаю. Я своїм педагогам дуже вдячний, тому що, як би там не було, час проходить. І
Іноді, коли ти щось робиш, і десь заходиш в якусь проблематику, в тебе щось не виходить. Я зараз повертаюся до того, що казали педагоги. Я наче відкидаю оце все, що вже напрацьовано, і, ви знаєте, це допомагає. Яким чином ви потрапили до театру імені Франка? У мене були хороші дипломні вистави. Я грав Калігулу, Олексія Турбіна, Микиту «Вдай серцеві волю». І такі, ну, і вистави самі по собі були хороші, і в мене були ролі там. Ну, очевидно, я знову ж таки маю завдячувати Ірині Санні. Мабуть, вона щось говорила Сергію Володимировичу Данченко, що звернути увагу на такого. Тоді вас полюбив я, і охоче вам показав усі місця найкращі. Ключі, джерельні ями, соляні, безплідні пустощі, плодючі луки. Кляну себе, що так вчинив! Нехай вас опадуть всі чари сепарації! Батіг, не ласка. А я на тебе ставився по-людськи, в своїй печері притулив, аж поки ти не зазіхнув на чесночки мої. Шкода, завадили, а то б я заселив цей острів Калібана. Тварюко! Коли ви потрапили до театру, ви одразу влилися в колектив? Ну, тобто не було якихось там притирок, до вас зверхньо не ставилися більш досвідчені колеги? Ні, ну зверхньо. У нас так не прийнято, щоб зверхньо. Так. І слава Богу, у нас хороший колектив. Але я коли прийшов в театр, я зайшов до Сергія Володимировича, я кажу, от я прийшов. Ну ти хорошо, іди здавай документи в відділ кадрів. Ну я десь місяці три нічого не робив. Я просто приходив і йшов. Потім була вистава «Пошились в дурні». Символічна назва, тому що я вважаю, що це була найпровальніша вистава в моєму житті. Чому? Поки що. Ну, не знаю, так склалося. Якось, можливо, після того, що я там грав якісь ролі, тут якийсь парубок, щось там бігає, співає, танцює. Ну, це жахливо, коли в тебе таке відчуття, от ти виходиш на сцену з цим бажанням, щоб якомога швидше відговорити своє зло і якомога швидше втекти зі сцени. Це жахливо. Слава Богу, ця вистава довго не йшла, ну і потім якось так були інші роботи. Олег Стальчук – актор театру і кіно, народний артист України, лауреат театральної премії «Київська пектораль». Ви протягом 27 вже років служіння в театрі працювали з багатьма режисерами. Так. Наскільки ви легко з ними знаходите спільну мову? Наскільки ви можете протиставляти чи не протиставляєте своє акторське «я» режисерській задумці? Виставу ставить режисер. Ми робимо свої. Як хтось сказав, це як будування церкви робити виставу. Актори всі бачать, я не знаю, шматок своєї стіни, там, а режисер бачить всю будівлю. Бо як я прийду своїм баченням, ви прийдете зі своїм баченням, третій прийде зі своїм баченням, і воно не буде збігатися, то хтось має це воєдино сидити. Я намагаюсь спочатку зрозуміти, яка концепція режисера, яке його бачення, скажімо, цієї чи іншої вистави. І тоді вже робити якісь там свої пропозиції вже в руслі того, яке пропонує режисер. У вас, як у актора, є улюблене амплуа? Ви любите працювати в певному жанрі? Ні. Я люблю працювати в різних жанрах, окрім скучного. Треба, щоб було цікаво. Я не можу сказати, що я люблю більше комедію, чи драму, там, чи трагедію. Ні. Мені і те подобається робити. Якщо вона цікава. Коли вам дістається нова роль? Як довго ви над нею працюєте? Чи це процес невпинний і він відбувається завжди? Ну, це по-різному. Якась більш зрозуміла роль. Є ролі, над якими довго мучишся. Ти шукаєш якісь
От я, припустимо, довго не міг зрозуміти, чому Мітя Карамазов просить 3 тисячі, якщо 1,5 в нього в ладанці отут зашито. Він же міг просити 1,5. Мені це питання довго не давало спокою. Ну правда, ну чому? Якщо так відверто, так дай 3. Чому не 1,5? Ну я якимось чином на нього відповів. Не буду вам казати як, але і це одразу ну, якось стало легше. Він став для мене більш зрозумілим, Мітя. Льошка, чи знаєш ти, безневинний ти хлопчику, що я злодій? Я у Катьки гроші вкрав. Як вкрав? Ну так. Просто перед тим, як я пішов грушень купити, покликала мене до себе Катерина Іванівна і попросили передати Агафії Іванівні до Москви 3 тисячі. От з цими 3 тисячами в кишені ми тоді і опинилися в мокрому. На них туди з'їздив. Ну а тепер як ти думаєш, а ти прийдеш і скажеш, велів, мовляв, кланятись. А вона тобі, а гроші? Ну ти ще міг би їй сказати, що він тобі не віддав, бо втриматись не міг, мов нікчемна тварюка. Натомість він не злодій, ось ваші гроші, повертає. А тепер раптом вона, а гроші, а? Мить. Як де вона зрозуміє. Зрозуміє, примириться. Та не примириться. Не примириться вона ні з чим. Тут, брати, є дещо таке, з чим не може жодна жінка примиритися. А знаєш, що краще за все зробити? Що? Гроші їй віддати. Звісно, Митя, де ж їх взяти? До батька підеш. Ти ж знаєш, що він їх не дасть. Будучи професійним актором, Олег Стальчук здатен працювати у будь-якому жанрі. Кожна його робота підтверджує високий професійний рівень, тонке відчуття сцени і вміння створити неординарний характер, який надовго запам'ятовується глядачам. На вашу думку, якими якостями має володіти хороший професійний актор? Хороший актор повинен мати хорошу енергетику. Хорошу в сенсі тому сильно. Люди повинні відчувати. Це як вібрація, це ну, живе мистецтво. Знаєте, коли жива людина виходить на сцену і щось каже. Він може говорити, я не знаю, красиві слова красивим голосом, може співати, може танцювати. А якщо не передається енергетично це в зал, то глядач ну, байдужий сидить. Він може розуміти якось так, але це його не буде якось зачіпати. Ну, це більше вроджена якість, я так думаю. Але все рівно цим треба навчитися володіти. Бо іноді можна там і сльозами заливатися на цій сцені. Сльозами обілію. А воно не чіпає тебе. Ну, не чіпає. Або це погано вибудовано неправильно, або от цей енергетичний заряд надто малий. Що ви у своїй професії цінуєте найбільше? Якраз, мабуть, ці моменти, коли ти знаходиш, коли є от проблема, і ти довго шукаєш, а потім хоп, і ти розумієш, що це тільки ти знайшов. Бо інший актор буде грати цю роль, він буде грати її по-іншому. А оця знахідка, оцей персонаж став раптом тобі ближчий. А особливо, коли довго це не виходить, і ти мучишся, і думаєш про це і вдень, і вночі, і в метро, і просто гуляючи, і під час сну, і все таке, потім знаходиш. Це раптом як відкриваються очі. Уявляється, воно близько було, просто треба було пошукати. А що у професії актора найскладніше, на вашу думку? Театр – мистецтво колективне. І, скажімо, кожна вистава має свій темпоритм. І кожен персонаж існує в своєму темпоритмі. І щоб не було дисонансу між цим, ми повинні враховувати і це, і партнера, і виставу загалом. Оце відчуття оцього темпоритму, щоб не перетягти, щоб не поспішити. Бо весь час ми говоримо темпоритм, а не розуміємо, що це таке. Як на мене, це своєрідне, знаєте, якщо уявити виставу людини, то це її дихання. Ми ж не весь час дихаємо рівно. Десь ми пробіглися. От якщо
оце всі разом відчувають, а це складно, тоді вистава жива, вона дихає, її дивишся, вона живе. І це, я вважаю одним з найважчих моментів у нашій роботі. Лорде камергер! Щось ви раненько встали. Вас просять в Тауер. Сьогодні нарада з приводу коронації. Знаю. День коронування призначено. Що чути у хиткій державі нашій? Все справді в ній китається, мілорда. Та вже, мабуть, і далі все так буде, поки вінця наш Річард не надягне. Що? Річард отримає вінець? Корону то? А вже ж, мілорде. Як у вас складаються стосунки з глядачем? Буває зал важчий, буває легший, буває, який одразу включається. Тому що кожна вистава – це свого роду гра. І виставу, до речі, роблять не тільки актори чи режисери, глядачі також. Одна і та ж вистава може по-різному пройти, залежно, які глядачі, ну, скажімо, з яким настроєм прийшли, як вони співпереживають. Бо театр роблять і глядачі в тому числі. Видний мужчина з красивим голосом, хороший актор. Я впевнений, це ви мене так показав? Я впевнений, що у вас чимало прихильниць. Я не знаю. Попитайте у прихильниць. Я вам якось... прихильниць іноді щось дарують? Ну, квіти, як зазвичай. Якихось там дорогих подарунків я від прихильниць не отримав. Ніхто машину не подарував, яхту, дачу, нічого. Так. А не розписують двері помадою? Ні, слава Богу, ну я насправді не настільки, не знаю в силу чого, я не настільки викликаю саме у прихильниць якусь симпатію, не знаю. А вам взагалі подобається популярність? Ну, я якось байдужий до цього. Навіть не кривлю душею. Мені подобається моя робота. Я розумію, що це, ну, як це суспільна якась, ти на людях. Але щоб я сказав, що я отак, о, пішов, це скоріше не подобається. А як ви ставитеся до різного роду премій і звань? Нормально ставлюсь. Прекрасно ставлю. Вони повинні бути. Це стимул для актора. Зараз там точаться якісь там дебати, чи відміняти звання, чи не відміняти. Ну, по-перше, треба знайти якусь альтернативу. Бо крім того, що воно приємно для твого самолюбства, це ще дає якісь фінансові плюси там, за звання, припустимо. А такої альтернативи у нас, я розумію, що багато може там якихось не тих людей отримують звання, не зовсім за те отримують звання. Але ну, альтернативи ж немає. А стимул якийсь повинен бути. Повірте, це важка робота. Да, навіть себелюбство якось потішити, якусь премію здобути, чи що там. Це нормально, я вважаю. Як ви взагалі ставитеся до роботи в кіно? Якщо матеріал цікавий і цікавий режисер, звісно, це цікавий процес. Я не можу порівнювати його з театром, але це цікавий процес. Якщо ти дотичний до того, що ти виступаєш як творець, бо найчастіше і на наш час, на нашу долю припало таке, що матеріал здебільшого не дуже добрий, він тобі не подобається. Ти просто знімаєшся, бо треба заробляти якось. Гроші треба заробляти, а не конючити. Кажуть класики. Окрім театру і кіно, ви займаєтеся і дубляжем, і озвучуванням якихось роликів, і на телебаченні довгий час працюєте. В якій із цих іпостасій ви себе почуваєте найбільш природньо? Ну, розумієте, коли серйозно чимось займатися, скажімо, вести програму,
Це потребує часу, зусиль. І це не просто так, до цього треба готуватися. Коли в тебе є ще театр, і ти маєш ділити, да, то це важко, якщо серйозно до цього ставитись і серйозну програму робити. А що стосується, ну, озвучка, дубляж, воно ж простіше, ти прийшов, записав. До речі, моє особисте знайомство із вами було не через кіно, театр, а вперше я ваш голос почув, коли я почув дубляж. Мені дуже тембр голосу сподобався. Я гадаю, що вас голосу ви... часто впізнають. Та впізнають. Я думав, що ви кажете про ці комп'ютерні ігри. Комп'ютерні які... ігри теж, бо ну це вже було пізніше. Я вже знав ваш голос. І я вже його впізнавав. Ні, по голосу впізнають чого. Не так часто, бо я намагаюся на людях не говорити. Жартую. Але ну, впізнають. Частіше всього таксисти. Серйозно. Я думаю, може в них слух якийсь особливий. Ну, бачите, ви в цьому можете мати якісь преференції від таксистів. Навпаки, я думаю, будуть драче більше. Скажуть, ну ти ж озвучуєш, гроші заробляєш. Так що тут палка з двома кінцями. Я знаю, що ви не дуже любите говорити про свою родину. Я не вважаю за потрібне це виносити на... Я не зірка, насправді. І мене іноді навіть дратує те, що стільки той цьому подарував цей і це газети пишуть, і це називається новини культури. На день народження якийсь півець іншому півцю подарував труси. О, прекрасно. Я в цьому плані, і на загал виносити своє особисте, я би не хотів. Моя робота там, на сцені, а те, що я живу, це моє особисте. В тому плані я не люблю, хоча я люблю говорити, чому не люблю. Гаразд, ну, на сьогоднішній день з кого складається ваша родина? Ну, як рахувати родину? У мене ж є брат у Львові, 4 двоюрідні сестри в різних місцях. Одна в Італії, інша десь там в Івано-Франківській області, потім дружина, дитина, син. Ну, тобто, живу я зараз в трьох, дружиною і сином. Ну, я ж, я кажу, я... ну це знову таке от хитрість репортерська. А дружина ваша має якесь відношення до мистецтва? Ну, вона на телебаченні працює. Син у вас дорослий? 14 років. Ну, а він часом не збирається бути актором? Я думаю, що ні. Хоча, ну це ж рано ще говорити. А якщо раптом він викаже таке бажання стати актором, ви будете сприяти цьому бажанню чи намагатиметесь відмовити його? Не треба давити і щось вибратися. Я розумію, що треба якось там може підштовхнути, допомогти, але я би не хотів цього робити. А якщо у вас видається вільний час, якому відпочинку ви надаєте перевагу? Ну, я люблю на більярді пограти, в теніс пограти, настольний. Люблю преферанс записати. Ну, я багато речей люблю. Люблю пікнік, люблю рибалку, люблю на природі побувати. Ну, як всі люди, в принципі. Яким був найщасливіший день вашого життя? Ми коли щасливі, на превеликий жаль, ми не знаємо, що ми щасливі. Це потім проходить час, і ми дивимося на своє минуле і розуміємо, що от же ж, там же ти ж був щасливий. Не дуже часто це буває. Тобто зараз ви не можете себе назвати щасливою людиною? Ну, щасливим до кінця, я думаю, що рідко хто буває. І тим більше в такий час, насправді. Великою мірою так, я щасливий. У мене улюблена робота, хороша сім'я, все це. Але ну, є якісь речі, які не дозволяють тобі до кінця бути щасливим. Скажімо, те, що в країні робиться. Те, що війна. Ми, знаєте, ми останнім часом звикли до смертей. Ми їх сприймаємо як цифри. Тобто двоє загинуло. І це якось, воно вже якось замилено і не сприймається як людське життя. А за цими двома, чи хтось поранений, чи там же люди, в них сім'ї. І коли це все відбувається, ти, ну, не те, що я весь час про це думаю, але воно десь сидить всередині. Чи то не доля, чи не воля, чи то літаті, летячи, розбили душу.
Чи ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, о паскуді від душу чистих. А люди, звичайні люди, сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною, і святою, і ще якоюсь вороги, і люті, люті. Ви украли в багно погане, заховали алмазний чистий дорогий, мою колись святую душу. Та й смієтесь, не християни. Чи не між вами я поганий, так опоганий, що не значе був я чистим коли-небудь? Та ж ви мене з святого неба взяли між себе і писати погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога, боючись, моє мале та убоге, те серце праведне колись. Відомий французький скульптор і художник Жорж Брак колись сказав: «Існує лише одна цінна річ у мистецтві – це те, що його не можна пояснити». Здається, нічого пояснювати і не треба. Просто любіть мистецтво, і нехай у вашому житті все буде чудово. Ви дивились «Життєві історії». Я, Василь Звєрєв, сьогодні моїм співрозмовником став відомий український актор, народний артист України Олег Стальчук. Дякую за участь у програмі. Дякую вам. Побачимось.